Вітаю вас, друзі! Як ви знаєте, запроваджені нещодавно Трампом санкції проти Роснефті та Лукойла жодним чином не вплинуть на російську економіку та російську енергетику. Что мы чувствуем себя уверенно, устойчиво. Тем не менее, наша энергетика чувствует себя достаточно уверенно. Так ось, якщо це не зрозуміло із першого разу, це може повторно пояснити Кирил Дмитрієв, зрадник України і представник Владіміра Путіна, який полетів терміново до Сполучених Штатів Америки, щоби сказати американцям, що санкції неефективні. Те санкции, недружественные меры, они абсолютно никак не повлияют на экономику России. Это никак не влияет, поэтому на самом деле это не повлияет, это вообще никак не повлияет. Они просто приведут к ростам цен на автозаправках в США. Тому, Дональде, задумайся, ну а на так звану Росію не діє жоден тиск, і саме тому Дмитрієв терміново прилетів до Штатів. Мы видим, как президент Путин сказал вчера, что с Россией не работает язык давления. Взагалі, якщо відверто, я не дуже розумію, чому росіяни так запанікували, чому російські пропагандисти рвуть на собі волосся, чому у Соловйова відібрало мову, адже Владімір Путін неодноразово казав, треба так званій Росії іще більше санкцій, вони корисні. Было бы хорошо для нас, если бы те, кто хочет вводить санкции, ввели бы все санкции, которые только можно ввести, и как можно быстрее. Ну, а я вам маю нагадати, що найкращі, найдієвіші санкції запроваджують Збройні сили України, і зараз треба їм допомогти. Ситуація у Покровську критична. Там дуже бракує дронів камікадзе, зокрема на оптоволокні. Я прошу про ваш донат. І закликаємо донатити на поточний русоріз спільноті Стерненка, бо це дійсно найкращі дрони, якими нам доводиться працювати і виконувати бойові задачі. Усі реквізити є, як завжди, в описі до цього відео. Ви можете задонатити у будь-який зручний для вас спосіб. Можете на Монобанку, можете на конверт або на волонтерську картку, або можете закинути криптовалютою чи підписатися на щомісячний чи щоденний донат. Ну і не забувайте, звісно, підписатися іще на мій канал, якщо досі цього не зробили. Представник Владіміра Путіна Кирил Дмитрієв прибув до Сполучених Штатів Америки не тільки щоб розповісти, що санкції не працюють, що немає жодного сенсу їх запроваджувати проти так званої Росії, а й щоб відкрити очі американцям на те, яка жахлива економіка у британців. Экономика в Британии плачевна, экономика Евросоюза плачевна. Бо зовсім інша справа – це економіка так званої Російської Федерації. Буквально учора провідні російські економісти заявили, що вона тільки зростає. Российская экономика продолжает расти, да, у нас есть определенные трудности, но на некоторых направлениях санкции оказались даже полезны. Ви можете сказати, що це очевидна брехня та пропаганда, що російська економіка не зростає, але ви помиляєтеся. Вона зростає, просто це від'ємне зростання. Вы получите отрицательный экономический рост в остальной экономике. Я зараз не буду давати своїх особистих оцінок щодо стану російської економіки. Нехай краще оці оцінки озвучать самі російські депутати. Высокая ставка рефинансирования увеличивает количество предприятий, находящихся в предбанкротном состоянии. Предприятия, обрабатывающие сектора, переходят на 4-дневку с уменьшением заработной платы работникам. Ну, це дійсно ознака зростання російської економіки, і жодні санкції, і особливо українські удари у глиб так званої Росії не впливають на неї, звісно. Що іще може сказати про російську економіку голова Центробанку Набиуллина? Мы видим, что происходит ухудшение положения малого и среднего бизнеса. Это сектор наиболее уязвим к охлаждению спроса, повышению налогов и высоким ставкам. Якщо називати речі своїми іменами, то російська економіка перебуває у стадії глибокої стагнації. І це, знову ж таки, не моя оцінка, це говорять на російському телебаченні російські економісти і російські ж пропагандисти. Сейчас все, что вне ВПК, оно находится в стадии стагнации. Это я правильно понимаю, что ситуация будет усугубляться для них? По сути дела, если называть вещи своими именами, то да. Але усе одно далеко не усі російські пропагандисти усвідомлюють, а в чому справжня причина. А це війна проти України, яку не варто так званій Росії було починати. А что экономика-то у вас падает?
Как так бывает-то? За триваючу агресію проти України так звана Росія буде платити. І платити будуть звичайні, прості росіяни. Вони отримують вже підвищення податків, комунальних тарифів, і це тільки початок. Найцікавіше почнеться у 26-му році. Война – штука не бесплатная. Власне, саме тому Кирил Дмитрієв і полетів терміново до Сполучених Штатів Америки, щоб виклянчити іще один шанс для Владіміра Путіна. Можливо, Трамп йому його і не дасть, але він давав таких шансів вже багато. І так звана Російська Федерація постійно відмовлялася від припинення російсько-української війни. Росіяни відмовлялися навіть від зупинки бойових дій на лінії фронту і продовжують відмовлятися сьогодні. Тому примусити росіян відмовитись від ідеї подальшої війни проти України можна тільки в один спосіб, зруйнувавши російську економіку. Для цього треба іще більше санкцій і ще більше ударів у глиб так званої Росії. До речі, Кирил Дмитрієв, коли прибув до Сполучених Штатів Америки, не одразу зрозумів, що він спілкується не із росіянами, і продовжив співати стару пісню про те, що так звана Росія, вона за мир, вона готова хоч завтра припинити війну, це просто Україна не хоче. Очень важно, что мы видим, что именно Украина затягивает переговоры. Именно Украина не хочет решать те проблемы, те накопившиеся вопросы, которые необходимо решать. А росіяни відмовляються від припинення вогню, але винна усе одно Україна. Росіяни вимагають, аби Україна подарувала свої території так званій Росії, і в цьому знову ж таки винна Україна. Росіяни б'ють по цивільному населенню. Учора вони атакували просто житлові квартали Херсона, але усе одно винна Україна. Учора російські вбивці самі опублікували відео своїх злочинів проти людяності. Вони із реактивної системи залпового вогню невибірково завдавали ударів по Херсону та вбили 3 жінок. При цьому навіть деякі окремі російські пропагандисти офігівали від таких атак. До речі, я маю сказати іще декілька слів про Херсон. Напередодні російська пропаганда на центральному телебаченні заявила, що російська армія вже перебуває у Херсоні і захопила частину міста. А на окраинах Херсона нашим бойцам удалось закрепиться в промышленной зоне острова Карантинный. Российские военные успешно занимают самый западный пригород Херсона. Інші російські пропагандисти доповідали про неіснуючі бої російської армії проти Збройних сил України на території міста Херсон, але потім вони почали публікувати повідомлення, що новина про те, що російська армія перебуває на території Херсона, анульована. Отак от просто узяли і анулювали свій власний фейк. Загалом росіяни так дуже сильно хочуть миру, що продовжують тероризувати цивільне населення України. Цієї ночі росіяни завдали ударів балістичними ракетами по нашій столиці, по Києву, по цивільній інфраструктурі. Серед великих досягнень російської армії є вбивство 2 цивільних і ще 10 людей поранені. Сили оборони України відповідають на російські атаки по українській енергетиці і продовжують атакувати об'єкти російської енергетики. Окрім нафтопереробних заводів, страждають останнім часом і електропідстанції. Зокрема, цієї ночі було повторно атаковано підстанцію на 500 кВт Балашовська у Волгоградській області. Вона забезпечує транзит електроенергії із Волзької ГЕС до центрального регіону Російської Федерації. 4 или 5 взрывов было. Прикольно, только куда работаю, так понять не смог. Бах, справа прильот. Окрім цього, російські ресурси повідомили, що учора якісь невідомі ракети від комплексів «Хаймарс» атакували дамбу Білгородського водосховища та пошкодили кілька будівель із технічним обладнанням та підйомні механізми одного зі спускових шлюзів. Це водосховище росіяни використовують для генерації електроенергії. Останнім часом у Білгородській Народній Республіці невідомі дрони усе частіше почали атакувати об'єкти електроенергетики, внаслідок чого низка
низка населених пунктів молодої республіки лишилися без електроенергії, і, зокрема, російська армія без неї також. Ми, звісно, через те, що нам бракує ресурсів, не можемо так інтенсивно атакувати російську електроенергетику, як росіяни атакують нашу, але усе одно наслідки для ворога будуть дуже відчутними. Та усе одно зараз найважливіше – це фронт і його потреби, тому я закликаю вас знову закинути на поточний русоріз. Беспилотников меньше? Нет, их меньше не становится ни в коем случае. Я бы даже сказал, что количество их постоянно растет, но... І цього також недостатньо. Дронів треба більше, особливо на Покровський, Новопавлівський та Костянтинівський напрямки. І завдяки вам наші воїни за минулу добу отримали іще 300 нових FPV. Дякую за цю допомогу. Екіпаж Панама Рубак першої ТРО імені Івана Богуна дякує спільноті Стерненка за надані дрони Опторіз на оптоволокні. Також дякуємо за постійну підтримку у вигляді дронів і закликаємо донатити на поточний русоріз спільноті Стерненка, бо це дійсно найкращі дрони, якими нам доводиться працювати і виконувати бойові задачі. Слава Україні! Героям слава! Бажаємо міцного! Ми бійці 28-ї окремої механізованої бригади. Хочемо подякувати спільноті Сергія Стерненка та Сергія особисто за надані 70 топових русорізів, які допоможуть нам нищити русню на турецькому напрямку. Ваші 10 гривень з ранкової кави ми конвертуємо в смерть окупанта. Разом до перемоги! Слава Україні! Героям слава, друзі! Звісно, нам приємно від того, що росіянам боляче від нових санкцій, але давайте казати, як є, найдієвіші санкції запроваджує українське військо, тому ми маємо іще більше і ще активніше допомагати силам безпеки та оборони України.